Насправді між крутянцями і невідомими героями України дуже багато спільного. У нас був один же ворог, що тоді, то і зараз. У нас була така сама пацифістична, безхребетна влада, що тоді, що зараз. У нас були такі самі погані союзники, які підтримували нас тільки словами. Але подвиг крутянців – це був трагічний подвиг, тому що він символізував собою загибель України. Подвиг новітніх крутянців – він буде тріумфальним, тому що ми в кінцевому рахунку переможемо. Зійди до серця, му! Зійди до серця, му! Прилинь бурою вітрів кавказьким! Прилинь бурою вітрів кавказьким! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька хмеля! Боїв славного завойовника батька хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю промінниця! Славою твоєю промінниця! Бо ти присвятав це життя моє! Бо ти присвятав це життя моє! Бо ти це щастя моє! Бо ти це щастя моє! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! Слава нації! Слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолитись! Помолитись!